Щоб ви сиділи вдома, не виходили на вулицю і менше хворіли. Так розносять пакети з продуктами для пенсіонерів. Що у пакунках, показує волонтерка Юлія Максимук. Здесь пачка муки. Тут пачка борошна, ми бачимо. Чай ще, масло підсолнечне, тушенка. Чай ще, олія соняшникова, тушкованка, печиво, пачка цукру та пачка макарон. Максимук каже, про ініціативу дізналася з районного телеграм-каналу. Вони всі дуже раді, але в наше час... Вони всі дуже раді, але в наш час і у нашій країні люди все ж таки насторожливі. Бояться відчиняти, нам доводиться пояснювати. Хтось не відчиняє, бувають такі. Ми залишаємо під дверима і йдемо. Люди навіть просять так. До волонтерів звернувся голова адміністрації Шевченківського району, каже Руслан Карповець. Голова міста Геннадій Кернес і деякі бізнесмени вирішили виділити гуманітарну допомогу. В них просто не вистачає рук. Минулого тижня посадовці та підприємці Харкова створили антикризовий штаб, збирали гроші для боротьби із коронавірусом. Бізнесменам пропонували купити медобладнання для лікарень міста або допомогти продуктами нужденним. Ми побачили 32 тисячі пенсіонерів. Ми подивилися 32 тисячі пенсіонерів і малозабезпечених, яким потрібна допомога, щоб вони сиділи вдома і їм приносили пайки. Ми порахували на місяць, їм треба близько мільйона. Усього підприємці сформували та передали місцевим посадовцям 100 тисяч таких продуктових наборів. Зараз їх роздають малозабезпеченим та пенсіонерам. Списки формують в райадміністраціях та управліннях соцзахисту, поки в них 22 тисячі людей. Роздають пакунки соцпрацівники та волонтери, розповіла телефоном заступниця мера Світлана Горбунова-Рубан. Восени в Україні мають відбутися чергові місцеві вибори. Безкоштовні продукти – це частина роботи з виборцями, вважає політолог Антон Авксентьєв. Це найбільш дисциплінована з точки зору явки виборців категорія. Це найбільш такий благодатний електорат. Це традиційно базовий електорат Кернеса. У нього там підтримка серед пенсіонерів. Цей відсоток він вищий, ніж там, наприклад, серед молоді. Тому це його виборці. І це, ну, якщо так прагматично, політтехнологічно, це найбільш дешеві голоси. За словами політолога, така роздача продуктів не є підкупом виборців або агітацією. Офіційно передвиборча кампанія ще не стартувала. Дар'я Рудаченко та Юлія Бондарєва. Новини на Суспільному. Харків.